Збігає термін мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Переважна більшість парламентаріїв переконані, найцінніші активи України треба зберегти. Однак вимоги Єврокомісії чітко передбачають негайне відкриття нашого ринку земель. Більш детально про подальшу долю вітчизняних чорноземів ми поговоримо з Андрієм Мартином, заступником голови Асоціації земельна спілка України, доктором економічних наук. Вітаю вас. Вітаю. Отже, чи продовжать мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення? Обов'язково. У Верховній Раді за останні декілька днів було зареєстровано цілих 9 законопроєктів, які передбачають подовження цієї заборони на відчуження сільськогосподарських земель громадянами України. Сьогодні на засіданні аграрного комітету був підтриманий один із них, який передбачає подовження мораторію до 1 січня 2019 року. Ага, тобто на один рік? Поки що так, але подивимося, за що проголосує Верховна Рада. Було запропоновано на 5 років. Це зразу відхилили, так? Цей законопроект не був підтриманий, хоча тут жодних, знаєте, якихось економічних, політичних, технічних міркувань немає. Це чисто гра, і, звичайно, строк, на який буде подовжений мораторій, це чисто політичне рішення українського парламенту. Але зазвичай подовжують на один рік. Депутатам дуже подобається цей спектакль, і вони хочуть його кожен рік продовжувати. Одразу виникає декілька питань. Перше, як відреагує МВФ та ЄС, адже це одна з основних вимог до України, тобто як це позначиться на подальшій співпраці між Україною та МВФ та між Україною та ЄС? Насправді лібералізація ринку сільськогосподарських земель – це одна з тих вимог, які Міжнародний валютний фонд заявляє до України вже дуже-дуже багато років. І Україна стабільно не виконує ці свої зобов'язання. Це пов'язано, перш за все, із внутрішньополітичними проблемами, тому що меморандуми між Міжнародним валютним фондом підписують уряд та Національний банк, а зняти мораторій може лише Верховна Рада України, прийнявши відповідні зміни до законодавства. Сьогодні український політикум не готовий до зняття заборони на відчуження сільськогосподарських земель у будь-якій формі. Це пов'язано із надзвичайно сильною заполітизованістю цього питання, дуже негативний електоральний бекграунд у зв'язку із цим. І тому сьогодні в українському парламенті немає 226 голосів для того, щоб голосувати за лібералізацію ринку сільськогосподарських земель і надання українським селянам можливість розпоряджатися тою землею, яка перебуває в їхній приватній власності. Одразу виникає ще одне питання. Коли буде створене нормальне середовище та умови для того, щоб ринок землі був відкритий? Фактично, такі умови створені вже досить давно. В Україні функціонують електронний земельний кадастр та реєстр прав. Є законодавство про оцінку земель. Спокійно проводяться транзакції по несільськогосподарським земельним ділянкам, і навіть по сільськогосподарським земельним ділянкам, на які не поширюється мораторій, тому що не всі сільськогосподарські землі, так скажемо, обмежені у обігу. Ринок сільськогосподарських земель, по суті, є навіть і зараз, тому що ці непідмораторні земельні ділянки сільгосппризначення продаються, купуються, є ринок орендованих земельних ділянок. Тому ринок є. І єдине, по великому рахунку, що можливо ще слід вирішити українському законодавцю, це встановити обмеження до покупців земельних ділянок сільськогосподарського призначення, тому що у всьому світі вважається нормальним, що власниками земельних ділянок мають ставати ті особи, які будуть в подальшому на них самостійно працювати, а не просто люди, яким нікуди діти вільні гроші. І друге важливе обмеження, яке також має бути запроваджене на рівні законодавства, необхідні обмеження по кількості земель у одних руках. Ще колись Марк Твен сказав, що земля – це той товар, який вже більше не виробляється, і зрозуміло, якщо ви занадто багато отримали землі у власність, то це може перешкоджати іншим людям також отримати доступ до цього ресурсу. Тому, якщо такі обмеження будуть введені по колу покупців і по обмеженню кількості землі в одних руках, це дозволить, в принципі, завершити формування правового поля, необхідного для запуску ринку. Стосовно обмеження, чи можемо ми взагалі сподіватися, що щось подібне приймуть, чи внесуть якісь зміни до законодавства? Знову ж таки, в цьому парламенті вже ні. На превеликий жаль, всі готуються до виборів. Тема зняття заборони на відчуження сільськогосподарських земель є дуже електорально невдячною. І тут, до речі, це не проблема в сільському населенні. Самі власники земельних ділянок, власне кажучи, їм не потрібно, щоб хтось забороняв їм розпоряджатися власним майном. Проблема у, перш за все, міському населенні. Дуже багато жителів міст, які не являються власниками земельних часток паїв, вони дуже часто абсолютно щиро переконані,
що земля – це останнє, що в нас залишилося у державній власності, і от знімаючи мораторій, ми дозволимо розпродати залишки отих от державних активів. Насправді це не так. Землі сільськогосподарського призначення – це приватна власність таких же громадян, як і ми. І просто законодавець багато-багато років не дозволяє приватним власникам розпоряджатися їхнім майном. Але через оці от суспільні фобії і, можливо, певні викривлення у суспільній свідомості, тема мораторію є електорально токсичною. Да? І жоден з політиків не хоче голосувати за зняття мораторію, тому що він не хоче мати на наступних виборах імідж землепродавця. Яка частина цінового ринку землі в Україні приблизно? Ну, знаєте, назвати тіньовим цей ринок не можна. Фактично землі сільськогосподарського призначення продаються і купуються. Вони можуть продаватися як безпосередньо земельної ділянки. Є дуже багато різноманітних схем, які дозволяють обійти оці от заборони. Але вони зазвичай мають сенс там, де передбачається в подальшому використання цих земельних ділянок під забудову і навколо великих міст, де ціна питання, скажімо так, є достатньо високою. Стосовно орендованих сільськогосподарських земель, то в Україні є дуже, знаєте, активний ринок, коли перепродаються і купуються підприємства, які орендують сільськогосподарську землю. Сьогодні в середньому вартість 1 гектара орендованої землі, саме право оренди цієї землі, складає десь 1200-1500 доларів за 1 гектар. Ну і за станом на сьогодні, наприклад,